Ворог продовжує активно обстрілювати громади області та околиці Миколаєва. Понад 7700 зруйнованих повністю або частково об'єктів інфраструктури. Щодня під обстрілами. Люди не залишають свої домівки. Репортаж з громади. 22 липня ворог обстрілював Первомайську громаду Миколаївського району. Снаряди влучили у будівлю магазину та гаражний кооператив. Близько 5 ранку були обстріли села Новомиколаївка. А влучення переважно по відкритих територіях. Поранених немає. Орієнтовно з 7:30 відбувалися обстріли в напрямку населених пунктів Киселівка та Максимівка. Інформація про пошкодження та травмованих уточнюється. В Баштанському районі о 20:00 21 липня та близько 5:00 22 липня обстрілювали село Широке Широківської громади. Влучили по сільськогосподарським будівлям. Поранених немає. В інтерв'ю телеканалу «Ніс ТВ» мер Олександр Сінкевич повідомив, що в обласному центрі орієнтовні збитки від часткової руйнації комунального майна, як то немає вікон, пошкоджені дахи, складають близько 680 мільйонів гривень. Збитки, завдані приватному господарству, в Миколаєві поки не підраховують. Людям, чиє майно було пошкоджене, Сінкевич рекомендує реєструвати втрати в дії, а також фіксувати витрати, якщо самостійно замінюють двері, вікна тощо. Російські війська хаотично обстрілюють місто Миколаїв, керуючись хибними даними. Їхня ціль – залякування населення, говорить начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Загал за час війни по області 7700 зруйнованих чи пошкоджених об'єктів. Загалом на зараз 30500 абонентів відключені від електромережі внаслідок обстрілів. 24000 переселенців у нас на зараз, переміщених осіб з Миколаївської області в більш безпечний район. Тична інфраструктура працює, готуємося до опалювального сезону. Є знищені об'єкти та пошкодження, але ми зараз їх відновлюємо. На зараз росіян немає спроб захопити місто, вони просто обстрілюють та кошмарять наших мешканців. Звісно, обстріли щоденні там на два тижні не можуть ігнорувати люди. Так вони більш пильніше ставляться зараз до повітряних тривог та небезпек. Але також нам посміхається вдача, тому що ну дуже багато обстрілів, і на щастя мало жертв. Протягом минулої доби під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Влучання ракет зафіксовані у Воскресенській, Галицинівській, Первомайській, Широківській, Баштанській та Березноговацькій громадах. Горіли поля з зерновими. Станом на 22 липня в миколаївських лікарнях перебуває 321 людина. Ще 115 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби на Миколаївщині виникли 24 пожежі, 6 яких – наслідок обстрілів. Через потрапляння боєприпасів та їх уламків внаслідок бойових дій загорілися складські приміщення в Інгульському районі. Через обстріли горіли суха трава та пожнивні залишки за межами села Зелений Клин, що в Баштанському районі. Зафіксована пожежа лісових насаджень та хвойного настилу тощо. Вночі 22 липня внаслідок обстрілів виникла пожежа магазину будматеріалів в селищі Первомайське Миколаївського району. В цьому ж населеному пункті ще один ворожий снаряд влучив в автогаражний кооператив. Знищено 10 гаражів. В області зафіксовано 12 пожеж в екосистемах. Втрати російських військ станом на 22 липня. Особовий склад – близько 39 тисяч осіб. Танки – 1704 одиниці. Бойові броньовані машини – 3920 одиниць. 863 артилерійські системи, 251 реактивна система залпового вогню, 113 засобів протиповітряної оборони, 221 літак, 713 безпілотних літальних апаратів, 188 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2803 одиниці, спеціальна техніка – 72 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 167 крилатих ракет. Слава ЗСУ! На Миколаївщині ворожих обстрілів зазнала Первомайська громада. Відомо про влучання в будівлю крамниці та гаражний кооператив. На світанку були обстріли села Новомиколаївка. Влучання переважно по відкритих територіях. Постраждалих немає.
Також ранком зафіксовано обстріли напрямку Киселівки та Максимівки. Інформація про пошкодження та постраждалих не надходила. В Баштанському районі рано вранці обстріляно Широківську громаду. Влучання були по сільськогосподарських будівлях. Постраждалих немає. Тривають обстріли по лінії розмежування у Березенгуватській громаді. Інформація щодо потерпілих і пошкоджень уточнюється. Для нас невідомими раніше вибухонебезпечними предметами. Вже пізніше в інтернеті ми прочитали, що це протитанкові касетні міни, які повинні зривати днище в танках. Але подивіться, хоч ви хоч один танк бачите, якщо десь колись один проїде по дорозі, і то ми його взагалі вже давно танків бачили на нашій території. І вони дають дуже величезні розрушення. От зараз ви бачите, хата, то оця касетна бомба, вона зривалась коло неї. Черепицю, от. З самого початку це був самий страшний день. Подивитись, що тут. Я так і не убирала, нічого не складала. Все, непригодно, жити тут не можна. Найстрашніше було, коли взірвалася кухня. Найстрашніше. А пожару стільки було, оце все вокруг горіло, все вокруг горіло. По 3-4 взрива на одному місці. Столби дима, огонь. Ну, таке впечатлення, що в аду були. Кожні 5-10 минут взрив. 5-10 минут взрив. Ви дивіться ось хату. Ось, бачите? Це ж теж. От зайдіть туди, якщо хочете, під забор ви її лучше сніть. Там же теж таке саме проникновення, як і в мене. Повністю вибито вікна, двері, хата. А цю хату ми врятувати не змогли. А зараз побачите, жителі, ну, власники у Львові. А подивіться, що залишилось від хати. Це просто жуть. Флаг Україну, дитячі малюнки. Але дитячі малюнки, звідки вони? Миколаївські. Всі діти, які в Миколаїв, нам вже ж волонтери привозять з Миколаєва. От. І привозять малюнки, там ангелочки, все є в нас. В 14-му році, коли вийшов на війну, довго не думаю, як було на базарі кум, так і взяв з собою кум. Так уже 5 рік кум. А 24 числа прийняли бой під Херсоном, брали мост.
24 числа мы проснулись, началась война. Я вывозил личные дела полностью батальона. Выехали под мост, стали в колонну. И в 11 часов дня приняли бой по освобождению моста. Бой длился до 6 вечера, пока мест не подошли танки. Закончился в 8 вечера. Мы взяли мост. Много людей утратили, но мы взяли мост. А куди цей тунель веде? Там, де живу. Секунда, внимание. Тихо. Так вот, живемо. Блиндаж, живут військовослужбовці. Вот так живемо. Держим мост. У нас основное танковое направление на прорыв, если пойдут, наша задача держать. Кава. И начинаем просевать над укреплением. Копаем, рыем, строим. Робимо. Потому что пехота все таке, что чем глубже зарився, тем больше проживаешь. Парилка. Це все ми за місяць зробили для себе. Так що хлопці приходять, миються, гаряча вода зверху є. Лучше б вони сюди не лізли. Ми много друзей з 15-16 років, коли служили зі мною, много потеряли. А вони ще більше потеряють. За кожного погибшого нашого 10-20 чоловік будемо хоронити їх. Потому что столько хороших парней прошли с 15-16, все прошли, Мариуполь, Светодарку, много горячих точек, а погибли в один день. Херсон мы возьмем, Украину освободим, но это не будет раньше, чем лет 5. Вони не вражають військові об'єкти, вони вражають цивільні об'єкти для того, щоб настроїти громадянське населення проти воєнних, щоб люди були обозлені на воєнних. Ну їм це нічого не допоможе. Україна як згорнулася 24 числа, так і держиться до сих пор. Людей у колективі. Кадрових проблем немає, розповів кореспондентом Суспільного директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Допомагають волонтери зоопарки європейських країн, але основну підтримку заклад отримав з нетрадиційного джерела. На где-то 5-7 день я зрозумів, що у нас вхідних білетів не буде, людей нет. Вот, потім стала очень сложная обстановка и с финансированием бюджетным. Я обратился к горожанам, к украинцам и вообще ко всему миру. Купите билет онлайн. Таким образом поддержите зоопарк. А вы знаете, это получило огромный отклик по всему миру. Люди покупали билеты не только в Украине, не только в городе. Покупали билеты и в Англии, и во Франции, и в Германии. Вот. И мы собрали достаточно большую сумму донатов. И благодаря этим деньгам мы сейчас, собственно, и живем. Вот. По сути, содержание зоопарка сейчас полностью находится на вот этих донатах, благодаря этим донатам. Вот. Так что мы очень благодарны людям, которые поддержали зоопарк. Но со своей стороны, Николаевский зоопарк за время войны заплатил, значит, удивительный, конечно, факт,
Мы заплатили в бюджет города 14 миллионов гривен. Это за счет того, за счет той помощи, которую мы получили из-за рубежа. Люди оказали помощь зоопарку, но мы по закону должны были заплатить налоги с этих денег. И вот 14 миллионов нами перечислено в бюджет города.